Анонсована перерва в співпраці лоукост-перевізника Візеєр і Одеського аеропорту виявиться трохи довшою. Через ремонтні роботи на злітно-посадковій смузі угорська компанія вирішила зупинити рейси до Одеси з 26 березня до 5 червня. Але за новою інформацією, останні польоти до тримісячної перерви за деякими напрямками відбудуться 9 березня і 10 березня. Це рейси до Гданська та Катовіця відповідно. До Вроцлава перельоти будуть відбуватися до 23 березня включно. Також до 24 березня можна буде полетіти до Берліна, а до 25-го – до Братислави. Клієнтам, які вже придбали квитки на квітень і травень, пропонують змінити дату польоту, повернути гроші на карту або компенсувати 120% вартості квитка на дисконтний рахунок Візеєр.